didn't interpret that? What's that? You didn't interpret that? Yeah, well, maybe. I heard defibrillator. I'm like, no, I'm not. Скажи, питає, тобі перекладач треба? Він такий, ні, ну, в общем, може треба, але в мене дефібрилятор. Привіт всім, мене звуть Скат. Я з організації Божих прихованих скарби. І дякую всім, що ви прийшли. Може, ми починаємо розказувати об себе, твоє ім'я, откуда ви, в городе, можно сказать, если ты из организации или что-то. Если хочешь что-то интересное об себе, кто хочет начинать? We'll start. Може, ти не? I'll start. Тоже зовут, я 39 лет. В прошлом зависимо, прошел реабилитацию в организации «Мой выбор», восстановление как таковое. Служу сегодня в ней, родом из Чернигова. В общем, вот наш путь. Поэтому сегодня здесь с вами. Спасибо. По очереди? Да, всем привет, меня зовут Ярослав, мне 30 лет. Я в прошлом употреблял наркотик, имел с этим проблему, прошел реабилитацию в организации «Мой выбор», сегодня там служу, работаю. Вот пришел на тренинг для того, чтобы послужить другим людям еще. Спасибо. Всем привет, меня зовут Вова, мне 30 лет, я из города Черкассы. Прошел реабилитацию в организации «Мой выбор». В прошлом употреблял наркотики, сейчас волонтер. Спасибо. Всем привет, меня зовут Ярослав, в прошлом употреблял алкоголь, наркотики. Я прошел реабилитацию в центре «Мой выбор». Я из города Бровары, мне 36 лет. На данный момент я волонтер, служу и пришел сюда для того, чтобы служить в дальнейшем. Спасибо. Всем привет, меня зовут Ната, мне 14 лет. Я борюсь с сахарным диабетом и очень рада помогать другим. Меня зовут Слава, я из церкви «Живая вода». Я рад тут быть. Всім привіт, мене звуть Юля, я сама з Рокита, мені почти 18. І я тут давно вже зі скаутом знайома, з Костею, вже 4 роки. Рада вас бачити всіх. Мене звати Інна, у мене двоє діточок, я в декреті, я допомагаю. Я вирішила цього разу приймати участь. Мене звати Юля. Я з церкви і просто допомагаю часто діткам. Привет, меня зовут Алексей, я служу на организации «Мой выбор» старшим консультантом, здесь помогать. Всем привет, меня зовут 33 года, я из Белой Церкви. Здесь нахожусь, чтобы помочь. Спасибо. Всем привет, меня зовут Артем, я социальный сотрудник организации «Мой выбор», занимаюсь профилактикой. На сегодняшний день тут. Спасибо. Всем привет, меня зовут Жека, я с города Херсон. Мне 28 лет, в организации «Мой выбор», здесь тоже для того, чтобы помочь людям. Спасибо. Привіт, мене звуть Оксана, я з Білої Церкви. Мені 35 років, була на реабілітації «Мой вибор». Дивіться вже зараз, так що волонтер, спасибо. Всем приветствую, я Виталий, мне 29 лет, учусь на проповедника здесь в этой церкви, церковь Христова, так что вот так. Привет, меня зовут Маша, мне 20 лет, учусь здесь в институте, здесь, чтобы послужить. Всем привет, меня зовут Лена, 26 лет, я из Краматорска, здесь учусь в церкви. Всех приветствую, меня зовут Олег, я с Донецкой области, в данное время учусь в институте библейском, в дальнейшем планирую быть проповедником. Всем спасибо.
Ага, мене і так всі знають, мені 25. Подождите, пожалуйста. Сильно навікують. 17? Привет, я Даша, мне 21, я учусь в центре, и я была в прошлом году на этом балу, я очень впечатлила, и я хотела бы еще раз помочь и сделать ход себе. Спасибо. Я Настя, мне 22, я медсестра. Я волонтер, все. Я Алена, я волонтер. Миша, я лукавый. Да ладно. Міша, кажи. То що сказати? Ти все сказав? Я Миша, мені 25, я сідаю всім це важно, скільки років. Та я не обов'язково. Да. Це ще у нас наші двоє залишилися. Я Настя, всім привіт. Мені 28, я волонтер. Окей, і ще. Ні. Окей, start with you. Whatever. Меня зовут Скар, мне 34 лет, и я из Калифорнии, и Мене звати Костя, я проповідник цієї громади, яка збирається в цьому приміщенні. Із Божими прихованими скарбами, зі скарбами не так давно відносно. Зі скарбами, з Божими прихованими скарбами, я навіть не пам'ятаю, коли ми почали співпрацювати дуже давно. Ніто дуже давно, знаючи, мабуть, з перших років, коли вона тут в Україні, середини 90-х. Будемо трудитися разом. Окей? Налаштовуйтеся на служіння. I would just like to begin by saying thank you all Я for хочу coming розпочати з here. того, щоб подякувати вам за те, що ви всі зібралися. Really excited just to have so many people willing to volunteer Я в захваті від того, що у нас стільки людей готових послужити волонтерам. to just make an incredible event for some of the youth and people with special needs. І для того, щоб створити незабутню подію для молоді і взагалі людей з інвалідністю. Here in Vila Tsarkva and around this region. І в цьому регіоні. So I work for the organization God's Hidden Treasures. Я працюю на організацію, яка називається Божі приховані скарби. And we've been, God's Hidden Treasures has been working around 22 years. Ми вже тут 20 Vila років Tsarkva, в helping Білій Церкві, people with special needs, допомагаючи людям з особливими потребами, giving wheelchairs and mobility aids. забезпечуючи інвалідними візками і засобами пересування. And free rehabilitation services for people that have had strokes. І безкоштовними реабілітаційними програмами для людей, які пережили інсульт або інші медичні проблеми. And this event that we're planning, Night to Shine. Ця подія, яку ми плануємо, яка називається Night to Shine або Запали ніч. Давайте так. We are partnering with the Tim Tebow Foundation. Ми співробітничаємо в цьому з фундацією Тіма Тібоу. Tim Tebow is an athlete from the United States. Сам Тім Тібоу відомий спортсмен в Сполучених Штатах. A professional American football and baseball player. Професійний гравець в американський футбол і в бейсбол. And so, again, he started an organization, and their dream was to have this event. Він створив фундацію, свою організацію і маючи на меті ось таку подію, яку ми будемо реалізувати. That would take place the Friday before Valentine's Day. Відбувається вона в п'ятницю, в переддень Дня Валентина. And we know Valentine's Day is a celebration of love. Да, от ми ж знаємо, що День Валентина – це святкування любові. Through this event, it wouldn't just be a celebration of love, but a celebration of love for people with special needs. А в цій події це буде святкування не просто любові, а святкування любові до людей з особливими потребами. And so really our hope is that every guest who comes on Friday, February 8th would just feel that love. І наше сподівання, що кожен, хто прийде на цю подію 8 числа, 8 лютого, щоб він був сам орієнтований і наповнений такою любов'ю. That they would feel love from us and also know love from God. Щоб наші головні гості свята, щоб вони відчували любов з нашого боку і любов Божу.
So we're very excited. This year we're planning to have around, so we're excited to have all of you helping volunteer. І також ми дуже тішимося з того, що у нас ви є. We also have a group of volunteers from the Red Cross. У нас також буде група волонтерів від Червоного Хреста. And a group of the oldest class. Старших класів гімназії номер 1. So I think I'll begin by just kind of walking through what will happen during the night. Почнемо з того, що я вам розкажу, коротко, хронологічно, що буде відбуватися впродовж вечора. We would like the volunteers Ми б хотіли, щоб волонтери arrive at the first gymnasium до першої гімназії at 4 o'clock. о 4 годині. That way we have some time to get familiar with the facility. Таким чином у нас буде можливість ознайомитися з самим приміщенням. To show where the bathrooms are located. Щоб ви могли зорієнтуватися, де знаходяться туалети. To where the sports zall is, where we'll have the DJ and де dancing. спортзал, де буде у нас там діджей, де буде така розважальна програма. And where the cafeteria is. І де буде знаходитися room for kids that might get overstimulated. Також у нас буде спеціальна тиха кімната. Це для людей, для наших гостей, які будуть в процесі, якщо не буде надто погано від того, що надто багато емоцій. And we'll also just have a room for the moms where they'll be relaxing while their kids are enjoying the ball. Буде окремий зал для мам, для мам наших гостей, де вони будуть розслаблятися, бо ми будемо з ними займатися з дітьми. Our guests are going to be arriving at the Chance Center around 5 o'clock for registration. Будуть із центра Шанс вести до першої гімназії. When they get to the first gymnasium, прибувши, there's a ramp. They'll come and they'll get to the zall. Вони потраплять всередину, буде встановлена рампа. І по обидва боки цієї доріжки ми стоятимемо, волонтери. So that when they come in, we'll all be clapping for them and cheering for them. Коли вони будуть заходити, ми будемо стояти, їм будемо аплодувати, підбадьорювати. We'll have the paparazzi there taking photos. У нас будуть папараці, які будуть фотографувати. So they can just feel like the VIP. Просто вони матися VIP, віпами, надзвичайно особливими персонами. So just before they go down the red carpet, перш ніж ступити на цю червону going to be for most of you, your role will be the buddy. Для більшості із вас ваша роль буде якраз бути другом нашого гостя. And so your job is just to be their friend for the night. Ваш обов'язок бути другом на цей вечір. To give them whatever help that they might need. Дати їм якомога більшу допомогу в тому, чому вони нуждаються. Again, we have guests of all kinds of different abilities and different disabilities. А наші гості матимуть різні можливості фізичні і різні обмеження фізичні. There will be some that need help with everything. Будуть такі, хто потребуватиме допомоги у всьому практично. And there might be some that really don't need a lot of help. А будуть такі, яким допомоги, можливо, взагалі не потрібно. But whoever you're paired with, just that. Але з ким би вас не поставили в пару, that you would do your best to make sure they're having a fun night. Ви маєте пересвідчитися, зробити все, щоб вони провели весело час. To have good conversation Для with того, them. щоб вони мали можливість добре з вами поспілкуватися. Take them to where they want to go between the two, whether it's the dance hall or the cafeteria. Ви маєте їх водити, куди вони захотять. В кафетерії, значить в кафетерії. В зал, де будуть розваги, значить в зал, де будуть розваги. And again, some might need help with eating, with being fed. Комусь, можливо, потрібна допомога в тому, щоб їсти навіть. Тобто, можливо, когось потрібно буде погодувати. Some will be able to eat on their own. А дехто буде спроможний їсти сам. One of the things that our training manual for this event talks about. Одне з того, що інструкція по проведенню такого свята, що в ній сказано, is to always offer help. Це завжди
пропонуйте, надавайте допомогу. before you actually start helping them. You have to ask it. Yeah. Да. Якщо ви бачите, що потребує допомоги, спочатку запитайте, чи потрібна допомога. Don't just assume they can't for themselves. Не приходьте до висновку, окей, він цього не зможе зробити. Don't assume they can't, feed themselves or whatever it might be. Не приходьте до висновку, що от він там не може себе погодувати, сам поїсти там чи ще щось. Just say, oh, may I help you? Але запитайте, чи можна, щоб я тобі допоміг? Or can I take you to the cafeteria? Чи можу я тебе відвести до кафетерії? Just to always be offering help. Тобто пропонуйте допомогу. Also, many of our guests will be in wheelchairs. Також багато наших гостей будуть в інвалідних візках. So always treat the wheelchair as if it's part of the person. Поводьтеся з візком так, як ніби це частина самої людини. It might be a little rude for me if I just just came and started leaning on Kostya here without, asking him or talking to him. Ну, мабуть, було б дуже невічливо, якби так до Кості прийшов би і став би на нього чіплятися, там, не запитавши в нього дозволу. So don't just, be leaning on their wheelchair. Тому так само на візок не надто опирайтеся, не налягайте на візок. Again, just treat it as part of the person. Просто поводьтеся з візком так, ніби це частина самої людини. In a little bit, we'll have an opportunity for some of you, if you haven't pushed somebody in a wheelchair, to actually practice pushing a За кілька wheelchair. хвилин ті, хто не мав досвіду із тим, як пересувати візок, ви зможете спробувати це зробити. Як його штовхати, як повертати. So in a little bit, we'll get to that. Трохи згодом ми до цього перейдемо. So again, we do our best that for the night that we use encouraging language with all the guests. Тобто впродовж цього вечора ми робимо все найкраще, що тільки ми можемо зробити. Ми використовуємо слова, які підбадьорюватимуть наших. To not use any offensive language. Не вживаємо ніякої слів чи висловів, які можуть образити. Especially when it comes to people with special needs. Особливо в тому, що стосується людей з інвалідністю. We always try to use people first language, that it's a person with special needs, not just a disabled person or. Да, ми кажемо, що людина з особливими потребами, або людина з інвалідністю, не інвалід чи каліка. Not like a deaf person, but you say a person with a Да, hearing ми не disability. кажемо глухий, ми кажемо людина з вадами слуху. And so again, that's just part of the training manual and. Це частина інструкції по проведенню цього свята. I think it's just good for us in life to do our best to use language that lifts people up and makes І them. нам краще, якщо ми будемо самі використовувати таку мову, яка буде збудовувати і піднімати людину. Instead of Замість того, language that can insult or tear down. Да, замість того, щоб казати щось таке, що людину навпаки буде подавляти, там, знаєте, принижувати. Also, we would ask the volunteers that for the entire duration of the party, that especially from kind of when we begin at 6 to 9, that you are with your buddy. Також ми дуже просимо волонтерів впродовж основної частини свята, починаючи з 6 до 9 години, особливо бути максимально з вашим другом. Just be committed to being with them for the evening. Тобто ви повинні налаштуватися, провести з цією людиною весь вечір повноцінно. Now, if you need a restroom break or something Якщо like that, потрібно відлучитися, там, наприклад, до вбиральні там, чи ще щось, you can come to one of the GHD staff ви or можете підійти до когось із персоналу Божих прихованих, or ask another one of the buddies. або попросити когось із друзів інших. Will you watch my buddy for a few minutes while I go use the restroom? Там, мовляв, ти можеш подивитися за моїм товаришем, поки я там схожу до вбиральні. Just make sure they've heard you and agreed before you just leave. Перш ніж піти, пересвідчиться, що вас почули і вам підтвердили, що допоможуть. We do ask that you guys, there would be
no smoking for the night, as well as no alcohol, no Ми drinking. вимагаємо, щоб одна з вимог наших, щоб під час проведення свята не було вживання алкоголю чи куріння цигарок. Let's see. So for the event, again, as kids will be arriving between 5 and 6, we hope that everyone will be in place in the sports hall at 6 o'clock. З 5 по 6 годину, коли будуть прибувати наші гості, ми очікуємо всіх, що ви всі будете в спортзалі. Every guest will receive a wristband there'll be 3 different colors. Кожен з гостей отримає браслет. Вони будуть 3 різних кольорів. After we have our welcoming and opening, після того, як ми привітаємо їх, офіційно відкриємо свято, we'll invite one of those 3 groups, colors to go ahead. If they wish, they can go to the cafeteria to eat. Ми будемо запрошувати, у відповідності з кольором, який у них на браслеті, ми будемо їх запрошувати по черзі, в кафетерії для того, щоб поїсти. It doesn't mean they have to go at that time, but це не означає, що ви обов'язково повинні при оголошенні цього повинні туди йти. We're just trying to avoid all 90 going at the same time. Ми просто будемо намагатися уникнути того, щоб весь натовп водночас, всі 90, щоб всі кинулись їсти. Це буде, розумієте, що це може бути. Every guest кожен з гостей will have a name tag. Матиме бейджик. All of you will have a name tag. Кожен з вас матиме теж бейджик. On the guest's name tag, на бейджиках наших гостей. There will also be a phone number for their parent or emergency contact. Буде написаний номер телефона, когось із батьків, хто їх супроводжує. Also, if they have any allergies, it'll be written on their name tag. І також, якщо у нього чи в неї є якась алергія, то також буде там вказано. So as you get partner with your buddy, pay very close attention to that. Коли ви познайомитеся зі своїм другом, звертайте особливу увагу на це. Last year we didn't have any problems. В минулому році проблем у нас з цим жодних не було. But we just want to make sure that we're being safe. Але ми хочемо зробити все необхідне для того, щоб вони були в безпеці. Again, so throughout the evening they are free to go back and forth between. Цього вечора у них повна свобода пересування, куди б вони не хотіли піти. The dance hall and the cafeteria. Чи там, де буде їжа. And if they're just a little overwhelmed from too many crowds, якщо комусь із них стане зле від, переповнений, людина стане надто переповненою емоціями від натовпу, від шуму, ще чогось. They can go to the calm room. Вони можуть ви їх тоді можете доправити до тихої кімнати. І ви можете там залишитися в тихій спокійній кімнаті, поки не заспокоїться. We will have there also a doctor and nurse. Також у нас буде лікар і медсестра. And we'll also have 2 of the скорої помощи there. 2 швидкі допомоги буде, 2 карети будуть чергувати. And so again, if you're ever feeling, uncomfortable, you're not sure, if maybe they need help and you're not sure how to help them. В кожному випадку, якщо ви бачите чи чуєте, що другові потрібна якась допомога, в яку ви не знаєте, як надати, look for one of the staff from God City Treasures. Знайдіть когось із персоналу Божих прихованих. You can look for me. You can можете знайти мене. Ask some of the other buddies. Запитати інших друзів, якщо ви не знаєте, хто кого шукати, можете когось запитати. But we'll make sure that we'll be able to get you the help that you need. Ми зробимо все необхідне для того, щоб ви отримали необхідну допомогу. In terms of if they need to use the restroom, якщо другові вашому потрібно скористатися туалетом, you as a volunteer can help take them to the restroom. Ви як волонтер можете допомогти доправити його до туалету. But in terms of helping them actually use the restroom, that's not your job. Але в тому, щоб допомогти, зробити свої справи, вбиральні, це не ваш обов'язок.
At the restroom, we will have the bathroom attendant. Біля туалетів у нас буде черговий. If it's somebody who can use the restroom on their own, then they will go ahead. Ті, хто самі можуть справитися, вони зроблять все самі. But if they need help, the attendant will either call their mom. Але якщо потрібна буде допомога, то черговий по вбиральні він або зателефонує мамі. Again, the parents will be there on site in their own room. So Батьки будуть на місці, вони будуть в окремій кімнаті. So the parents will come and help them use the І тоді restroom. там мама чи тато, хто там буде, вони прийдуть і допоможуть своїй дитині скористатися вбиралнею. So, at the very end of the night, наприкінці свята, as we get around 8:40 or so, десь о 8:40, от приблизно так. We are going to have the coronation. У нас буде коронація. Every guest will be named the king or the queen of Кожен our з ball. гостей буде проголошений королем або королевою балу. So the way we're hoping to do this year, Як ми це будемо робити цього року? we would like to, we'll make an announcement. We'd like all the buddies to go and grab from our staff either the crown or a tiara. Ми зробимо оголошення, і ви, волонтери, друзі, ви підійдете до нашого персоналу і отримаєте корону або тіару. And so, корона для хлопчика, тіара для дівчинки. And we will say, a few words congratulating them, and then Ми скажемо кілька слів, вітаючи їх. Count down, and then all together we will, you will crown your buddy. Ми будемо рахувати до нуля, там 10, 9, 8, 7, і ми одночасно одягнемо, коронуватимемо наших друзів. As the confetti machine goes off. І тоді спрацює пушка з конфеті. So I hope that it's just going to be a really special moment at the end of the night. І це має бути особливим моментом наприкінці вечора. So they need to be ready at about 8:40. Yeah. So around 8:30, we want to start getting everybody into the Близько спортзал. 8:30-35 ми почнемо всіх збирати в спортзал. Тому будьте готові. So crown them. I know there's something else I wanted to say. Yeah, and then on the way out, every kid will receive на виході уже наші гості отримають a gift bag, кулечок з подарунком. just some, like a Night to Shine mug or a Night to Shine кружка із логотипом Night to Shine, coaster and other things. Або там, щось буде. So that's pretty much how the evening will go. Це приблизно як буде проходити цей вечір. Now, sometimes a kid might get sick, or some kids might not show, or we might have a few more volunteers than we have kids. Інколи можлива така ситуація, що хтось із наших гостей не прибудуть на свято через хворобу чи значить, зал для розваг буде один, а зал з їжею буде другий. Тиха кімната це третя. Всього три, якби дві. Ми говоримо про дві, у випадку, якщо раптом там всяке буває, туди, якщо сильно погано мамі дзвонимо, Они будут все время находиться, говоря, в музыке. там і там. Їсти. Если захотят, то там... Подивіться, це все наше 2,5 години. Це свято буде 2,5 швидше прийде, ніж оком стигнете. If they want to spend their whole time in the cafeteria Якщо eating будуть food їсти весь and час talking with і people, розмовляти з кимось, then they're welcome to. They can. якби з їхнім правом ми вітаємо це. And if they want to spend their whole night dancing on Або the якщо floor, хочуть там танцювати в спортзалі, they're welcome to do that too. то, будь ласка. Так, ми приходимо на 4 желательно, це спочатку до 9. So we come at 4, it starts at 6, and we're there till 9. Yeah, but kids will start arriving around, shortly after 5. So. Но наші гості почнуть прибувати туди десь о 5 чи відразу після 5 години. Тому о 4.
So, and you guys will also be able to eat. So, Ви також зможете поїсти. Я серйозно, голодним ніхто не залишиться. В минулому році як було, ну, я був в команді, медіа команді, ми фотографували, відео знімали, то ну, там темп дуже великий, там не встигаєш. Ну, якщо ви з кимось ідете їсти, то ви встигаєте поїсти самі. Ну, ведете свого друга їсти, ви самі їсте, це нічого такого зазорного немає страшного. Ми розраховуємо на волонтерів і на гостей, на всіх, хто там буде. We will have some guests this year that do have hearing disabilities. У нас будуть, у нас в цьому році будуть гості, у яких будуть вади, в яких є вади слуху. I think we will only have, I think, 2 interpreters for them. І у нас буде для них всього 2 перекладачі. All right, so again, if you have a buddy that has a hearing disability, якщо вам попаде друг, у якого будуть вади слуху, you might have to be just a little bit more patient. То вам, можливо, потрібно бути більш терплячим. I think most of these students probably aren't going to need a whole lot of help. Більшість з них не потребуватимуть такої надмірної допомоги. But feel free that, you know, if you see the interpreters free and you want to maybe go up and try to have a little conversation with them and encourage them, do so. Але якщо ви бачите, наприклад, вам попав такий друг, ви побачите, що звільнився перекладач, скористайтеся цією нагодою, щоб поспілкуватися із своїм другом, щоб його підбадьорити, щоб дізнатися про нього. Other than that, just be there to help them with anything that they might need help with. Але крім цього, будьте просто поруч, допомагайте всьому, чому тільки ваш друг буде нуждатися. And there's a chance we'll have some guests that have visual impairments. І якщо у нас будуть гості із вадами зору, so if you're going to be helping them, just to make sure to always be kind of identifying who you are. Якщо ви будете проводити час з ними, впродовж усього цього часу, постійно ідентифікуйте себе. Це я Костя, це я Костя, це я Костя, я поруч з тобою. Okay, any other questions? Є ще запитання? Ні, ну не постійно там, це я Костя, це я Костя. Again, so thankful that you guys are willing to help. Ми дуже вдячні вам, що ви готові допомогти. Those who came from Muy Bieber, if you guys would, ті, хто у нас із мого вибору, if they could stay, just because some of you, I might have you be helping to load kids in and out of the limo. They need to stay now. Oh no, just so, or I'll tell them that they might have a few other responsibilities. Я вам розкажу про вашу відповідальність, про ваші обов'язки. Ви будете допомагати там в транспорт загружати, вигружати, таку роботу робити. All right, has anybody here not really had any experience pushing a wheelchair? Хто з вас не має досвіду з інвалідним візком? I will go ahead and grab the wheelchair. Не стісняйтесь. Ні, я думаю, дивіться, якби інвалідний візок возить по коридору в лікарні це одне, а попробувати пересуватися це зовсім інше. So we got a big wheelchair here. У нас тут великий візок. All right. So just one thing to always know is, thankfully, the First Gymnasium, it should be flat everywhere we go. Одне з того, що важливо знати, хоч в першій гімназії підлога буде більш-менш рівна, не буде таких якихось порогів, куди б ви не підете. But just make sure, just in case, але у випадку, if there's ever any slant or any hill, якщо the wheelchairs have brakes. Якщо буде якийсь там підйом чи спуск невеликий, наклон буде якийсь. Тут є гальма. Push it forward until it snaps. Гальма нажимаються до, до упора, да. Вони, такі ніби горбик такий, виходить, відчувається. If знімається назад. We have a
Done. There will also be the stroller type wheelchairs. Будуть різні коляски, будуть такі, це стандарти, і будуть типу мальвіни, типу If it's a stroller type chair, коляски типу трость. The brake is in the back, behind the back wheel. Якщо це буде така інша коляска, то гальма будуть по задніх колесах. Це буде такий, металева така штука, яку потрібно буде нажати або відпустити. So it'll be kind of. Якщо не знаєте, якщо ви не розберетеся, просто запитайте. It'll be located back here behind the back Там от wheels. ззаді, по задніх колесах. And you have to either, it's kind of hard to do with your foot, you can kind of push it forward or back. Його можна ногою, але ногою може бути, спочатку може бути незручно чи важко. But easier to just use your hand to. Так, можливо, треба буде рукою підняти, заблокувати або відпустити гальму. If you are going over like a lip, like a door here. Якщо ви будете проїжджати дверний пройом, і там буде порожок невеличкий. And if it's ever like where the side you're going to is lower. І якщо те, куди, от як тут у нас, тут вище, там нижче, перепад. You always want to go backwards. То краще отак, задки їхати. Вперед назад, щоб It'll always be much safer to go backwards. Безпечніше назад. Бачите, як це безпечно. Now you're going forward over the lip. Тепер, коли ви вперед їдете і у вас підйом, you're going to have to use these foot pegs or тут є такі підніжки спеціальні, зараз вийдемо, покажемо. to push down. Може вийде. На які треба наступити, для того, щоб підняти вперед. And once those front wheels are up, you can. All right, can you show them the foot things, how to Yeah. Дивіться уважно. We're here. Зрозуміло, ногою наступаємо, не перевертаємо, тому що ви не перевернете просто, а нажимаємо ногою наступаємо на ці підніжки. Вони практично, в колясках такого типу практично скрізь є. Не у всіх, але практично скрізь. Alright, so who would like to come and practice? Спробувати попрактикуватися. These wheelchairs are pretty easy to steer. Цими візками легко управляти, Because the front wheels pivot. тому що передні колеса повертаються. The stroller wheelchairs are a little harder. А коляски типу Мальвіна або трость, з ними складніше, передні колеса жорстко вперед. Because the front wheels don't pivot. Бо вони не повертаються. So if you're pushing it, it's really starting to go off track. Тому, штовхаючи коляску і бачачи, що вона котиться не туди, куди хотілося, You can just kind of stop, you can lift the back and kind of зупиніться і get online where you want to go. підніміть трішки вгору і поверніть. Тобто там нажимати не вийде, там треба тільки підняти і переставити. All right. So we now we won't have very many guests that are as heavy as me or У Kostya. нас не буде багато гостей, таких важких, як я чи Костя. So maybe we could get a volunteer who might be a little easier to manage. У нас ще хто завгодно може. Настя метр 20 з кіпкою. І метр 40. So again, you can, if you're going, you can go real easy if it's a small lift like this. проще. Or if we're going forward, you lift. Ну там таких перепадів не буде, але про всяк випадок, дивіться. Так, ті точно будуть, ті всі точно будуть, і ще буде більше. So if you haven't done this before, please come up when you can get a chance practicing. Далеко не везет.
slow and easy, and that's good. Just be careful, коли нажимаєте теж, ну не різко, щоб не Just be careful when you're coming up the lift that you don't push forward too hard. You don't want them to come forward in their chair. Коли ви штовхаєте, то не штовхайте, попадає якась перепона, не штовхайте надто швидко, бо можна випасти. Це максимально акуратно, щоб не травмувати. Anyone else that Хтось ще хоче роботи? Якщо не стісняйтесь, Настя не образиться, їй приємно показати. Ми можемо її зв'язати руки, щоб вона там до вас не достала, не по це робила. So go. Nada, come forward and just get straight, and there you go. Якщо бачите таку маленьку дівчинку, яка не може, підходите і допомагаєте. Ну, Ната, скоріше за все, справиться. Так що не думайте, що Нату теж, якщо побачите, що їй треба допомогти, спочатку спитайте, Ната, ти не допомогти? Ще чуть-чуть. Perfect. Хтось іще? All right, well, this will be here. If you want to practice afterwards, you're free to practice. I said, we'll leave this here. If you want to practice when we're done, Візор you're fine. поки тут, так що по закінченні практикуватися, не стісняйтесь, нічого такого страшного немає. Це просто железяка з колесами, ну якби краще знати, як вона управляється. Like if, well, when they come, they will put these. No, but like if they needed to, this folds up. Так, подивіться, підножка, якщо підножку зняти, бачите, вона It's through here, you push back here. її можна відвернути. All right. Any other questions? Є ще запитання? All right. So what time are you supposed to be there? О котрій годині ви маєте бути? On what day? Який день? Friday. Восьмое число. All right. Super. We look forward to seeing all of you there. Ми з нетерпінням чекаємо вашої присутності. If you didn't get a chance to sign the sign-up sheet, Якщо ви не встигли чи не змогли записатися сюди, будь ласка, підійдіть, запишіться, прізвище, ім'я і номер телефону. like to thank you all for coming. Хочемо подякувати за те, що ви прийшли. Other questions that you want to just come up and ask afterwards? Якщо у вас є якісь додаткові запитання, можете просто підійти зараз індивідуально запитати, якщо у вас щось появиться. Thank you for willing to be a volunteer. Дякуємо за те, що ви виявили охоту бути волонтерами. Okay, and if I could talk to you guys, that'd be great. І з вами, хлопці, я за те, що поговорю. Спасибо вам. Дякую. Приходьте ще. We might be able to put some outline on the table. Yeah, like, чили на минутку, сказали, щоб я тебе. I think we can bring one banner. I think Red Cross. If they want to bring one banner.
Якщо буде просто місце, якщо воно буде сильно завалено, якраз дуже багато часів. Ну так. Дальше казали там по коляскам, So again, we're gonna have putting all the kids on the limos. I think it's an invitation.